Величезне спасибі нашим друзям, партнерам із Німеччини, з муніципалітету Делікснен. Особиста подяка бургомістру пану Штефанові Луді і всім, хто долучився до цієї гуманітарної допомоги для нашого міста і для України. Сьогодні ми отримали карету швидкої допомоги, яку плануємо передати для Центру первинної медичної допомоги. Оскільки в центру вилучили з початком воєнних дій два автомобілі, два дастери, вони зараз виконують завдання в Збройних силах, а центр потребує транспорту, який би міг забезпечувати надання медичних послуг, відвідувати хворих і, відповідно, всі потреби, які є в нашого центру первинної медичної допомоги. Особливо потрібен автомобіль в селах громади. Наша громада велика, налічує 22 населених пункти, з них 21 село. І, відповідно, ми відчуваємо гостру потребу. І сьогодні радіємо, що отримали такий автомобіль і зможемо передати це для нашої медицини. Величезне також спасибі всім, хто долучився до логістичних моментів, до транспортування цієї допомоги. Два брати-волонтери Захар та Іван Пастух. Велике дякую, знаю, що було непросто, але вдалося все зробити і вантаж доставлений в долину. Окрім карети швидкої допомоги, ми також отримали 6 генераторів, одяг, певні там продукти харчування, які в першу чергу будуть розподілені для потреб наших Збройних сил, для військових, а також іншим потребуючим в нашій громаді. Генератори плануємо передати для наших установ, це дитячі садочки, які в цей час потребують найбільше, особливо по селах. Тому величезне спасибі за цю допомогу. Це дійсно прояв дружби, солідарності, партнерства і вклад в нашу спільну перемогу, яка неодмінно буде.